Добрий вечір. Про найпомітніші події четверга. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. Отже, достроковим парламентським виборам 21 липня бути. Конституційний суд визнав конституційним указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради восьмого скликання і призначення перевиборів. На офіційному сайті Конституційного суду сказано, ухвалено рішення у справі за конституційним поданням 62 народних депутатів щодо конституційності указу президента України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Поки з інформаційних джерел відомо, що за проголосували 11 суддів із 17. Повідомлення підтвердила речниця глави держави Юлія Мендель. У соціальних мережах вона написала: тепер всі на вибори 21 липня.